Турнір розпочався хвилиною мовчання. Так вшанували пам'ять спецпризначенця Максима Бендерова. Це був зірець, користувався дуже великою шаною в колективі. Він в будь-який момент він міг свої якісь питання відкласти в сторону, прийти на виручку товаришу. Він мав на меті творити добро і займатися з дітьми, розвивати дітей. А коли почалася війна, він усвідомлюючи те, що він чоловік, він захисник, став стрій і виїхав на фронт. Панкратіон як вид спорту розпочався у Кіровоградській області з досягнень Максима Бендерова, розповідає Олег В'єтров. Став першим чемпіоном України з панкратіону саме від Кіровоградщини, став першим майстром спорту і володарем чорного поясу. Техніку, яку показував Максим на килимі, і сьогодні пам'ятають і бійці з інших територій, тому що це був відпрацьовані механізми і ударної техніки, і киткової техніки, і саме головне – волі до перемоги. Поєдинки за правилами повного контакту відбуваються ось у цьому восьмикутнику. Його назва – «Октагон». Площа – 49 квадратних метрів. Цей повний контакт дозволений тільки спортсменам, які досягли 18-річного віку, і їм дозволено наносити як в партері удари в голову, так і в стійці. Але ви, як можете зараз побачити, у них трохи щільніший захист, у них перчатки, які зараз ви на них бачите, 7-унцові, і також обов'язково шолом на голові, що забезпечує їм безпеку. І за кожне порушення правил рефері дає попередження, відповідно суперник отримує бал. Це перемагає у вазі до 92 кілограмів Богдан Бабенко з Кропивницького. Вважає, що у панкратіоні перевагу мають борці. Тому що вони борються, беруть позицію, це бали, а ударники просто б'ються і все. Якщо завалить позицію, ударник вже не ударник. Варвара Рожкова з Кривого Рогу перемогла у двох поєдинках на турнірі, посіла перше місце. Розповідає, чому займається панкратіоном. Тому що можна постояти за себе і також тому, що дуже подобається. Я хочу виступати на чемпіонаті Європи. Перше місце здобув кропивницький клуб «Прайд». Друге – команда з Долинської «Легіон». Третє – спортклуб «Ягуар» з Кривого Рогу. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.